Нейрохірургічне відділення Херсонської обласної клінічної лікарні – це єдине відділення у Херсонській області, яке надає допомогу дорослим хворим з нейрохірургічною патологією головного та спинного мозку, ускладненими ушкодженнями та захворюванням черепу та хребта, периферійної нервової системи. Окрім загальних напрямків оперативних втручань, лікарі нейрохірургічного відділення ще єдині займаються ультразвуковою діагностикою пошкоджень мозку при тяжких черепно-мозгових травмах, судинних уражах. Мы занимаемся оказанием как неотложной, так и плановой помощи населению области. Неотложная помощь включает в первую очередь черепно-мозговую травму, травму позвоночника и спинного мозга, а также острые нарушения мозгового кровообращения, такие как геморрагические инсульты в результате разрыва аневризмы или другой сосудистой патологии головного мозга и спинного мозга тоже. Мы единственные занимаемся ультразвуковая диагностика повреждений мозга при тяжелой черепно-мозговой травме и сосудистых поражениях. Никто этим в Украине не занимается. То есть мы стараемся постоянно вот и совершенствоваться, внедрять какие-то новые технологии и заниматься научной деятельностью. Знана не лише в усьому регіоні, а й всій Україні, нейрохірургічне відділення Херсонської обласної клінічної лікарні може похвалитися не лише високопрофесійними працівниками, а й передовим обладнанням, яке мають навіть не в кожній спеціалізованій клініці України. Чим наше відділення краще, ніж інші відділення? Сказати дуже трудно, альтернативи нам нету. Ми єдине відділення в Херсонській області, яке займається нейрохірургією. Чим ми краще, ніж інші обласні центри? Це тим, що у нас дуже хороший уровень оснащенности. У нас есть микроскоп фирмы Carl Zeiss, немецкая фирма с оптикой очень хорошего качества. У нас есть самое современное оборудование. Вот, например, только что я вышел из операционной, где выполняли вапоризацию грыжи диска, то есть удаление грыжи диска позвоночника через прокол иглой при помощи лазера. Щороку працівники нейрохірургічного відділення Херсонської обласної клінічної лікарні проходять навчальні курси в спеціалізованих клініках України. Тож на базі відділення постійно проводяться конференції та форуми з лікарями з усіх регіонів України. Ми постійно проводимо обучення, ежегодно практично хтось із співробітників посещає відповідні курси. От я, наприклад, в прошлому році був в лікарні Мечникова в місті Дніпропетровську, де дуже високий рівень оказання допомоги при черепно-мозговій травмі, к сожалению, у сложившихся обстоятельствах, і при спинальній травмі, в тому числі, де я перенімав цей опыт. В цьому році ми проводили конференцію, на якій зібрали всі близлежащі області, в тому числі Дніпропетров, Запорожжя і так далі, посвященні аденомам гіпофіза, такі от опухолі гіпофіза, які ми тут оперуємо через нос, тобто навіть не вскриває черепну коробку. Відділення оборудовано по останньому слову техніки, оказує високоспеціалізовану допомогу і далеко не на останньому місці в общоукраїнських масштабах. Завідувач нейрохірургічного відділення Олексій Леонтів зазначає, на сьогоднішній день вони виконують найсучасніші високотехнологічні втручання на усіх відділах нервової системи та хребта. Тому завдяки професіоналізму та відповідальності працівників нейрохірургічного відділення тут кожен житель всієї України може отримати висококваліфіковану допомогу.